Good to see you. Yes. So, I'd love to see you. I'd love to see you. Шановний пане президент, шановні колеги, радий знову вітати вас у Києві. З надзвичайною повагою і вдячністю відношусь до вашої сміливості відвідати Київ сьогодні, коли Україна знаходиться під масовими ракетними атаками, а також атаками іранських дронів. Я вже казав вам, з 10 числа більше 300 ракетних обстрілів і обстрілів дронами по цивільній енергетичній інфраструктурі, по інфраструктурі водопостачання, електропостачання, по інфраструктурі постачання тепла. В період підготовки до і початку опалювального сезону, зими, ми розуміємо, що російська влада і російська армія спричиняють гуманітарну катастрофу, одну з найбільших на європейському континенті. Ми чудово розуміємо наслідки цих дій Росії. Вони, звичайно ж, призведуть до складнощів для українського суспільства з точки зору проживання цієї зими. Ми, як уряд, робимо все можливе для того, щоб зберегти стабільність енергопостачання, постачання тепла, постачання питної води. Ми розуміємо всі загрози, ми маємо підтримку наших партнерів, вдячні партнерам, вдячні Швейцарській конфедерації за потужну підтримку в усіх напрямках. Ми надзвичайно високо це цінуємо. Вдячні вам, пане президент, вашій команді, вдячні вашому народу. Thank you to Mr. Prime Minister, dear Denis, for this warm welcome. Late today in a cold Kiev, but still tolerable coldness. But in fact, the winter is coming, and by this season, of course, we are very much worried about the Russian attacks on the many different energy supply, electricity, gas, heating, power plants, and so on. I'm very glad that we could meet today here to exchange with President Zelensky, first of all, to understand what's going on the on the military level, on the territory, and secondly, with you, a little bit, what's the situation of macroeconomical situation of the country, which is of course a matter of concern for the international community.